У нас в області воєнного стану немає. У нас, як були намічені вибори в трьох громадах Хмельницької області, Ямпільській, Лашанівській і Новоставецькій, так ці вибори і будуть відбуватися 23 грудня. На сьогоднішній день закінчилася реєстрація кандидатів в депутати і на голів об'єднаних територіальних громад. Сьогодні буде останнє ще засідання виборчої комісії, де будуть, можливо, якісь уточнення, ще щось. Їм будуть видані посвідчення кандидатів в депутати, і вони після цього, як отримають посвідчення, в них почнеться період передвиборчої агітації.